Я маю на увазі справжню агонію. Я не кажу про втрату місця на стоянці. Йдеться про справжню агонію, що випробовує твою душу, підштовхує до межі зламу, коли ти відчуваєш, що краплі крові от-от почнуть просочуватися крізь твою шкіру. Ти маєш знати, це не означає, що ти не одужуєш. Відновлення – це боляче. Нещодавно в моєї дружини виникла медична проблема, яка підстерегла нас, наче злодій, що прийшов посеред ночі. Вона поралася із домашніми справами та раптом впала на підлогу у спальні, і нам довелося телефонувати 911. І це був лише початок. Незалежно від того, хто ви, де живете, наскільки віруєте чи чим керуєте, до вашого дому приходить біда. Це кидає вам виклик, який ви не завжди можете контролювати чи виправити, і доводиться терпіти. Витримка є частиною життя під тиском. Терпіння під час тиску – це звучить як оксиморон, тобто суперечність, бо хто захоче терпіти, коли його розчавлюють? Але нам доводиться проходити через це. Кожного дня я продовжував проповідувати та навчати, а тоді йшов додому, аби бути поруч зі своєю дружиною. Я бачив, як вона страждає, рухаючись до одужання. Лікар сказав, що операція пройшла успішно, але дружина відчувала той самий біль, що й раніше. Ми маємо усвідомлювати, відновлення супроводжується болем. Хвороба викликає біль. І у процесі відновлення біль також триває. Щоб вилікуватися, доведеться терпіти. Дружина пішла на випускний нашого сина у коледжі, хоча їй було боляче. Тиск і біль не мають зупинити ваше життя. Події та очікування не зупиняться лише тому, що ви опинилися у скрутному становищі або настали важкі часи. Час від часу нам доводиться продовжувати рухатися, попри біль. Цього навчає нас Ісус у Гециманському саду. Коли краплі крові просочувалися крізь пори Його шкіри під час молитви, Він навчає нас агонії руху вперед. Йому легко було зцілювати хворих і перетворити воду на вино. Йому легко було ходити по воді, мені ні. Тоді було легко, але у Гециманії він прийшов до місця розчавлення та болю, яке вимагає молитов і страждань. Біль, який відчувала моя дружина перед операцією, здавався марним і завдавав шкоди. Але післяопераційний біль мав певну мету. Боліло так само зле, але результат був зовсім інший. Головне – це кінцевий результат. Божі наміри щодо нас добрі, нагорода велика, але Він нічого не казав про шлях. Ми проходимо через агонію, коли нас не розуміють, через агонію нерозділеного кохання, безробіття, розлучення, втрати близьких. Я маю на увазі справжню агонію. Я не кажу про втрату місця на стоянці. Йдеться про справжню агонію, що випробовує твою душу, підштовхує до межі зламу, коли ти відчуваєш, що краплі крові от-от почнуть просочуватися крізь твою шкіру. Ти маєш знати, це не означає, що ти не одужуєш. Відновлення – це боляче. Терапія приносить біль. Зіткнутися зі старими проблемами та вередити старі рани боляче. Але якщо ми не дістанемося кореня проблеми, то ніколи не одужаємо. Коли моїй жінці зробили операцію, лікар видалив корінь хвороби. Коли він сказав, що операція пройшла успішно, я очікував, що зайду в палату і побачу її всміхнену.
але її все одно судомило від болю. Іноді Бог має провести нас через свою хірургію. Процес відновлення потребує деякого часу, але це не означає, що ми не одужуємо. Якщо ви взяли на себе зобов'язання пройти через процес, то маєте бути готові витримати біль, бо біль є частиною процесу. Нашим знеболенням є благословенне сподівання того, що ми маємо і на що очікуємо. Можливо, ви сьогодні страждаєте в агонії та сум'ятті. Ви відчуваєте себе від'єднаним від решти світу, ніби життя проходить повз вас. Я хочу, щоб ви знали, що ви маєте майбутнє. Якщо ви зможете витримати цю мить, цю агонію, цю темряву ночі, як сказано, буває увечері плач, а радість на ранок. Плач може тривати усю ніч, але вранці завжди приходить радість. Щоразу, коли ви згадуєте цей уривок писання, пам'ятайте, що ніч може бути довгою, дуже довгою. Так, ніч може тривати доволі довго, але я ніколи не бачив такої довгої ночі, щоб вона, врешті-решт, не поступилася б місцем світанку.